Він пройшов майже весь фронт від столиці до півдня та на схід. Але щоб далі йти по життю, йому потрібна нова опора. Командир протитанкової батареї Олександр Фігляр добряче посмажив окупантів, але підірвався на міні та втратив кінцівки. Сьогодні він відновився і готовий розповісти про все це в програмі «Наші. Крок до перемоги». Олександр Фігляр – офіцер Збройних сил України, командир протитанкової роти. З 2015 року воював в зоні АТО та ООС. Коли почалась повномасштабна війна, оборонив Київ та його околиці. Згодом його відправили підсилювати південні та східні рубежі. 6 вересня 2022 року він та його побратими підірвалися на міні. Олександр втратив обидві ноги, вище колін, але не втратив свого бойового духу та людяності. Після тривалої реабілітації та протезування кінцівок старший лейтенант повернувся на фронт. Нині він продовжує служити в 59-й окремій мотопіхотній бригаді. Я вітаю вас, Олександре. Я вас також вітаю. Ви сьогодні до нас завітали без протезів, бо вони, так би мовити, на техремонті. Так, звісно, я просто... В мене були первинні протези, термін їхньої експлуатації закінчився, ну просто в мене ноги. Від того, що ходиш протези, ноги худають. І вони на мене стали завеликовувати, я їх приїхав сюди, їх в мене забрали і нові виготовили. В нових я почав ходити, все дуже хорошо, але ну, так, як полагається, їх потрібно регулювати. Багато дуже нюансів. Там додали функції деякі в ходьбу, і тому зараз я без протезів. Чекаю, поки їх закінчать. Десь на наступній неділі я вже думаю, що все, я буду собі ходити. Але ви, виходить, тестите вже свої протези більше як півроку? Первинні, так. Да. Більше як півроку я на них проходив. А ось ці, то... 3 неділі теж тести. Там мені замінили в них, виходить, колінні елементи залишились ті, що були, ортобоки R80, вроді би так. А от уже ступні мені поміняли більш мобільніші, плюс ще там до колін додали деяких функцій зверху і більше регулювальних для ходьби. Не по такій рівні місцевості, а більш до... Це певного рівня вже класифікуються протези для заняття там більш-менш спортом, щось таке, ну, так? Там, да, да. Не те, що так спорту, там основно вся маса залежить від колін, але просто доповнительні функції, там ступні, там повороти колін, так, вони більше допомагають себе комфортніше чувствувати на підйомах, на ступеньках, на неровностях, то це оці моменти мені вже ставлять. Ви як людина, яка спробувала вже себе повноцінно на протезах двох, і певний період часу потрібно для того, щоб їх там відремонтували, починили пересісти на коляску. Порівняйте ці два ваших стани, коли ви пересуваєтесь на протезах і коли доводиться пересідати у візок. Дивіться, звісно, краще, коли ти ходиш, але в даній ситуації, це вже, я кажу, ну, до кінця життя, ти все рівно з візком будеш постійно пов'язаний. Тому що протез більше, ніж 3-4 години не рекомендовано носити, тому що можуть бути отеки м'язи, м'яз постійно скорочений. Його бодай хоча б на годинку мінімум, краще на 2 його треба знімати. Ну, тобто той період, коли ти зняв протез, тобі як десь треба передвинутися, все рівно має бути коляска. А як же наші військові воюють, коли вони певний все період? Все залежить від ступеня травми, який протез. Якщо нижчі колін, це зовсім другі моменти. Якщо вище колін, це... Не так все ходить, як нижчі коліни, воно легше набагато людям ходить, тому що тобі не потрібно палочки, ти не переживаєш за підйоми, за ступеньки. Тебе свої коліна є, вони тебе держуть. Вище колін, тебе вже гідравліка тебе держить, ти вже повинен знати определені моменти, як наступити, щоб воно тебе не зігнуло би, не посадило би. Тобто, тому в кого нижчі коліна і одна нога, то да, люди можуть договити. Тим більше там сняття протеза, одягання його займає там буквально 2-3 хвилини. Він знявся, потім вдягнув його, нажав на нього, воздух сурилося, він може ходити. Безстрашні наші військові, навіть вже після того, як отримали поранення кінцівки, все одно повертаються на фронт, беруть до рук зброю і продовжують воювати. У вас також була така ціль? Ну, я думаю, що до того періоду, коли за мною, що яке вже сталося, як я вже все повністю більш-менш почав себе нормально почувати, я думаю, що поки я стану на протези, війна закінчиться. Ну, вона так і не закінчилась, то так, повернувся теж. Ну, у мене робота заключається вже бумажна. Я вже не приймаю участь в яких там бойових діях. Крайня моя посада була, у мене що там, взвод управління був, це льотчики на безпілотниках літали.
і коректировку вогня. Все. Тобто я напередок не заїжджав, у мене була бумажна, більше робота і все. Тим, звісно... Але досвід ваш колосальний. Ви пройшли від столиці, далі на півдні були схід, ще з 2014-го східні рубежі, ви воювали на них. І ви можете передавати цей, цей досвід унікальний? Він, звісно, передається цим людям, яким там буває, дзвонять, молоді приходять, там щось є таке, що... То, що я знаю, то, звісно, кажу, але, можу сказати, це досвід досвідом. Вже на місці при, звісно, зіткненні з ворогом, там нема такого, як книжка пише. Там вже приймаєш рішення, судячи від обстоятельств, які там є. Там, там можна надати деякі рекомендації, але іменно робити так, як от ти скажеш, там не отримується. Бо ти цього не бачиш. Кожна ситуація індивідуальна. Вона кожна індивідуальна. Це як гра в шахмати, її можна зовсім по-разному походити. Тому такі деякі моменти, що стосуються зброї, застосування деяких моментів, я був командир протитанкової роти, то да, там підучити хлопців, як там стріляти, де що, як краще, то да. А іменно як вести себе в деяких ситуаціях та трибути з ними. Так не можна просто наперед предугадати. Розіграти, так називається, воєнних і розіграш. Це то, що будеш робити ти, що противник, що ти, отак все де. Можна, але до кінця 100% ні. Точно все спрогнозувати неможливо. Ні. Навіть так, Богу, напевно, невідомо. Навірно, так, да, навіть йому невідомо, як будуть розгортатися події. Ваш позивний звучить як Ромель. Це на честь німецького воєначальника часів Третього рейху. Так. Як це стосується вас? О, мені подобалось його управління, як він керував військами. Він був фельдмаршал танкових військ, починав з Африки і потім на Западному він фронті був. Тобто, так як він керував, ну от мені дуже подобалось. Він не воював на нашому фронті. Ну і пішов він як офіцер. Не просто собі цей. От мені подобалась його біографія, як він йшов до цього, як він приймав рішення. І він завжди, от, що цікаво для такого високого начальника, він завжди був на передньому краї з усіма хлопцями. Він і виходив тоді з Африки крайнім, і все. Тому і вибрав його позивний. А можна обирати самому собі позивний? Так. Так? Так. Можеш собі вибрати, який тебе... Ну, так, Боже, хлопці, що хоч вибирали собі. Ну, та я не знаю, все, що в голову кому збреде, то буде. А якщо не його думали? Нема в підрозділі такого, то будеш точно. А не думали, що це пропагандист російський може скористатися з тим, що у нас воюють дійсно хлопці, які беруть собі позивні німецьких воєначальників, що тут насправді ті нацисти, за якими вони тут бігають і шукають їх? Ой, там можуть, звісно, вони це, там, що перехвати були, чули, коли ще на Миколаївщині як були в Донеччині, то да, там. Беруть вони, ну може там десь і розказують десь себе на телеканалах, що от там такі-такі, от вони всі фашисти, ми ж кажемо, що вони фашисти, вони навіть позивні, вони себе називають ними. Ну, не знаю, я не пересікався. Ну це так доволі іронічно звучить. Не знаю, мені подобається, я не знаю, всіх хто чули, всі питали чого, я кажу, тому так от, ну да, непоганий позивний. Для них дуже цікаві позивниці, коли беруть офіцерів Вермахта і от першої чеченської. У нас був... пацана в сусідньому підрозділі позивний Басаїв. Ох, вони ту позицію постійно розбирали. От для них от саме, тому що Басаїв — це перша чеченська, вони там дуже жорстко тоді русських, вони там били їх при Дудаєві ще. І другий чеченський теж він приймав участь. От може для них це ще таке, як... Ой, не знаю, напевно. Ну вони люблять такі символічні теми, дати. Так, да, можуть розказувати. Слова чіпляються до них. У нас багато таких є цікавих позивних, от на яких вони дуже сильно зациклюються. Ну і в них теж там різні позивні є. Які у них позивні? О, так вони багато навіть наших повторяються. Ну, таких, звісно, я ще не чув, щоб вони там брали когось без цих з Вермахту чи з своїх противників. Ну, такі позивні багатенько. Повторяється, яких в нас може бути там Орел, і в них може бути Орел, атаман, і в них атаман, козак, і в них теж може бути козак. Тобто тут іменно таких я не чув у них, звісно. Але точно є відмінність в тому, що... Ні, Сталін чув, колись не був позивний. Сталін? Да. Ну це так, ну це ж... Да. Сталін, да. Правителі, любимі. Їхні імперіалісти, звісно. Але насправді є одна відмінність, як вони кажуть, русські своїх не бросають. Насправді, як показала повномасштабна війна, кидають, а ще й дострілюють, добивають тих, хто поранені.
Чи побачили ви таке? Так, адже... звісно, звісно, бачу. Вони їх просто ну не бачу, як дострілю. Верніше, як з Мавіка, ну як знімали, як дострілювали, да, бачу, візуально очі не бачу. А то, що вони ранених не забирають, і якщо вийти на їхню волну і сказати, прийдіть, заберіть, ми трогати не будемо, що це Херсон, це Миколаївщина, стик Херсонської області, Миколаївщини, там ці степи, там ну жарко дуже. І якби людина, яка вже лежить 2-3 дні, вона не дуже приємні запахи дає. То вони просто беруть артилерію, той участок, просто квадратик, де ти їм кажеш, що лежати, не перекапують і все. Ну, закопали, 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 і все. Вони всі виходять без документів. Саме тому, майже. Напевно, і їхня кількість загиблих в війні, вона офіційно так і не названа повноцінно. Там, напевно, навіть не загиблих, а безвісти пропавших. Там точно ніколи не було названо. Тому що там страх Божий. Вони, я ніколи, ну, може, є рідкість, коли вони забирають навіть своїх загиблих. Це дуже рідкість. Ну, це такі там було. Яка ж то їхня бригада, якась десантна була з нами. От він там був один екіпаж у них БМП. Байдуже, що було. Щоб стріляй, він буде їхати забирати ранених і вбитих. У них був такий. Ну, недовго вони теж їздили, вони потім попалися. Ну, це як, знаєте, історії Другої світової, коли казали, серед німців були нормальні люди. Ті, які там допомагали, підгодовували тих бідних дітей. В цілому, але ну, бачимо, що хоча б забирають своїх тіла. Ну, не всі. Якщо... не всі. Не всі не забирають. Ну, в основному це обмінні фонди, потім наші ж теж є хлопці, які там от, позиції здані, там залишились. От ми потім, коли відбиваємо, їхні тіла забираємо, вони просто йде навіть обмін неживими, йде якби, і живими, раненими, і загиблими теж обмін йде. Там просто йде кількість на кількість, там непонятно, хто лежить. Угу. І все. Ну, це жахливі речі, але доводиться сьогодні нам з цим зустрічатися через те, що Росія прийшла на нашу землю. Натомість ми знаємо історію вашу, коли ви натрапили на протитанкову міну, і ваші хлопці вас врятували, коли ви залишилися заблоковані в тій автівці, яка наїхала на цю протитанкову міну. Можете пригадати той день? А що я пригадую? Я його пам'ятаю. Ну, так вийшло тоді цікавий день. Це взагалі такий день, там дуже він такий цікавий був. У нас відпуск мав бути. Їхали день... собі вже з позитивним настроєм. Ми вже мали їхати. Нас ночі сказали, що ви маєте ще завтра вийти. Ми й вийшли. Ми вийшли в 5 часов ранку, але ми в 12 повернулися. А потім половина третього нам сказали, хлопці, ну треба допомогти, бо тому що наш танки, екіпаж танковий застряг. Вийти він не може, бо їхні танки. Типу, поможіть прикрити. Каже, танки ми підогнати не можемо, бо вони артилерію визадіть. Ну ми поїхали тоді. Ми ніколи не заїжджали на самі позиції. Ми спішували за 2 кілометри, ну і на собі це все несли. Ну тоді ми вирішили, що ми поїдемо прямо туди. Шеф, великий фактор зіграв той, що ми знали точно, що там міни були зняті. За день до ми 6-го наїхали, і 5-го числа туди їздили машини, і міни були зняті. І ми щось так більш на розслабоні туди поїхали. Ну, не доїхали 800 метрів. Я опустив голову так, от і відписував, що я не під'їжджав. У нас такий маленький модем, був антена. І тільки блик, і все. І вже є. Підійш зразу вже, виходить, я зрозумів, що я не можу вилізти. Підійшли хлопці тоді. Перекинули машину, вони положили, достали мене. Ну і почали ноги перебінтовувати. Ну я знав, що щось з ногами сталося. Я не міг зрозуміти, чи ми на міну наїхали, чи в нас щось попало. Ніхто так і не давав подивитись, що з ногами. Я вже зрозумів, що з ногами печально, особливо з цією. Коли грузили у МТЛБ медицинську на евакуацію, я її побачив просто, що все. Я знав, що цього не буде. І так виходить, вже з МТЛБ мене на медицину передали і вже в цьому... В екомобілі я вже відключився. Увесь цикл цей, що поки мене перевозили, евакуїрували, я пам'ятаю добре. А біль відчували ви? О, біль я почав вже відчувати, коли ми вже мене перегружали з екомобіль. Ну тоді, виходить, адреналін грав велику роль, плюс мені вкололи, в мене біль була такий, знаєте, як ушиб сильний по нозі був, що як ударився. І вкололи мені, що безболюче сильні, причому два їх укололи. Я хотів ще третій, але третій не дали вже. Хлопці, ну, типу, від мене забрали аптечку, воно в мене було, і вони мені дали мені ще один колоти. То я вже тоді біль. Ну і біль вже була потім, коли мене перестали колоти морфіом. От тоді я вже зрозумів, що дуже болить. І все, а тоді ні-ні-ні. Тоді так. Шум такий, якісь непонятні ці були. Але ви впоралися з тим всім болем і впоралися, реабілітувалися. Ну а що? А то а який другий варіант в мене був?
Просто лежати собі і так дивитись потолоку і пожаліти. Ну, всі військові такі, в основному, що, ну, не розуміють, ну, тим більше військовий, він не... Я був кадровий військовий. Я розумів, що в будь-який момент може все, що бути. У нас тільки був говор, що би не сталося, ну от що не прилетіло, бодай якусь то частину тіла додому відправити, тому що то будеш лежати, десь там батьки не будуть знати, чи ти живий, чи ти в полоні десь з тобою. А так хоч чуть-чуть, і ну, будуть знати, що ну, не стало так, вийшло. Тому всі були готові, що щось може статись таке, яке не дуже хорошо. Ну, сталося, як сталося. Саме хуже мені вийшло. Пацанам, слава Богу, ну теж вони по півроку, по 4-6 місяців пролікувалися і в строю всі. Всі 5 чоловік. Да. Ви як кадровий військовий, ви хотіли б повернутися кудись до хлопців, бути поряд разом з побратимами чи створити щось своє вже тут, в тилу? Ні, я повернувся після травня місяці. Побув з хлопцями, ну не з тими, що я, звісно, був тоді. Я не можу з ними бути, тому що вони виїжджають на передній край, а в моєму випадку, навіть на протезах, там нема такої поверхності, що я легенько собі зайду. Ну, знаєте, за такі, ну, типу, з 15-го року в армії постійно важко переключитись. Не то, що там на гражданську життя. Ні, воно не важко, просто ти привикаєш до того бита, до тої суєти. І якось би поставити ціль залишити армію, ну, було таке в мене, що ні, от все, зараз протезуюсь і все, списуюсь, і щось буду думати своє. Але я повернувся, це 4 місяці послужив, ну, мене все влаштовує. Ну, я обратно поставлю протези, я поверну собі, послужу. Скільки я зможу служити, от скільки мені будуть давати можливість служити, от скільки я послужу. А далі, ну, далі будемо дивитися, що буде. Головне, саме перше, це треба закінчити цю війну. До перемоги довести, забрати всі наші землі, а тоді вже можна буде щось дивитися і далі. Поки місць таких глобальних питань, щоб залишити Збройні Сили. Хіба що мене вижив, ну, типу, я, в моєму случаї, в будь-якому мене хочуть списати, але я просто ВЛК не проходжу. Я оце отримав протези, уїхав назад. Щось там сталося, я приїхав, швидко підлатався, обратно в'їхав. Бо якщо в мене буде ВЛК, мене спишуть. Повністю спишуть зі зняттям військового обліку. Тоді я не встановлюсь ніяк. Тобто поки що ви можете себе утримувати на зарплатню. А ще додаткові якісь виплати від держави, вони надаються для вже ветеранів? Дивіться, так. Вони будуть надаватися в тому випадку, якщо я спишуся, звільнюся і оформлю на групу. Угу. Так як я цього не зробив, то я просто отримую зарплатню військову і все. Ви командир протитанкової роти, і у вас на озброєнні були різні ПТРК, і фагот, і стугни, і джавеліни. Порівняйте, будь ласка, з тим періодом, коли ви з 2014-го воювали, і була певна база зброї, і з тим часом, коли вже за кордон нам надають. Ну, якщо порівнювати той час і цей, це не можна їх порівняти, тому що там бойові дії були не такі, як зараз ведуться. Тоді не було такої кількості великої важкої техніки, як зараз. Ну, от той же самий фагот ПТУР, це ще совєтська розробка, він досить практичний, він дуже себе рекомендує непогано. Да, звісно, воно все старе, але все рівно. Джевелін, да, дуже така хороша, дуже-дуже хороша установка. Американська, ну прям цікаво взагалі, ти вистрілив, ціль зафіксував і все, можеш уходити. Ну в неї відстань не така. Стугна наша розробка українська, ну то цікаво, ну в неї 5,5 можна достати, якщо ти його будеш бачити, достати. Тобто, обратно же, це все воно використовується зараз, і совєтські, і джавеліни, і стугни. Все залежить від того, яка місцевість, який рельєф, і які задачі мають бути поставлені. Був такий період, що ми все з собою носили, ну як, крім джавеліна. Там стугна, фагот і корсар могли взяти, бо він геть маленький. Потім ми чередували, ми знали, ну, от яка задача, де на якому напрямку, що нам може пригодитись. Тому що взяти фагот з ракетою, він буде важити там 51 кілограм. Стугна з ракетою – 160 кілограм. Корсар з ракетою там 42 кілограма, там вже грами я не буду точно розказувати. Тобто все треба вибирати. Ну, возили ми все з собою, але виходили на позицію тільки з тим, що ми знали, що ми будемо працювати. Тому що от, стугна, вона дуже хороша установка наша. Ну, от, до 1,5 кілометра вона не сильно ефективна. Тобто як, вона ефективна, але подвіжиш всі мішені, 1,5 кілометра, ймовірність попасти, ну, 50 на 50. Тому що цей фагот,
це совєтський же ж, він проводного управління, і от він хоче, щоб не було би ніякої трави високої, або щоб він на возвишності був. Ну, обратно ж, взяти наші ракети, які там з 80, сама мене молода була, 88 рік, їх ніхто не перепаковував. Російські ракети їхні, вони перепаковані, в мене були ракети 16-го, 22-го року, 21-го. Тобто, з них проволока перепакована, і вона управляється собі на своїх 3,5-4 спокійно. Тобто, обратно же. Джевелін, да, досить хорошо, коли ти там от, кілометр, та навіть 2,5, ти собі десь на возвишенні ти його зафіксував, вистрілив і йшов. Ну, джевеліна є така чуть побочка. Виход ракети дуже замітний, з якої точки вона виходить. Тобто, якщо це противника є в воздусі якийсь безпілотний літальний апарат, і вони це замітять, звідки був зроблений вистріл, вони можуть навести туди артилерію. Тоді, тобто, це одноразово, тобто, ти вистрілив, це зразу міняти. Тобто, ж обратно, треба дивити, що там має бути. Якщо нам іти на штурм, то, звісно, краще взяти там Enlau, Javelin, ну, можна ще Корсар взяти, бо він не важкий. Якщо при обороні, то, звісно, можна теж це все використовувати, але Шестугна, той же самий Фагот, зовсім друга пробиваємось з ракет. Я бачила, як ви застосовували зброю через моніторчик, там визначали ціль і стріляли. Чи схоже це на комп'ютерну гру? Да, ні, це не схоже на комп'ютерну гру, тому що в комп'ютерній грі ти не попав, можеш перезагрузитись. А тут, що, якщо ти не попав, то тобі треба там, в тому відео, що ви кажете, це ми сиділи на першому етажі, установка на п'ятому, на криші п'ятого етажа. Тобто треба було 5 етажів винести ракету, теж, яка важе немає, її поставити, і щоб тебе не замітили і не побачили, де твоя установка стоїть. Тобто там не лучше попасти сразу. Ну і плюс адреналін в цей момент, оператор, який веде її, він же проходить обучення в нас, і досить не там день, два, три, а так раніше до повномасштабної війни вони там 3 місяці навчалися, часто ускорені трохи курси. Але ну щоб не попадали, такого я не помню. От по двіжучій мішені, да, там до 2 кілометрів бувало таке, що не попадали. А якщо мішень виїжджала або десь за 2-3 кілометри, ні, це 100% попадання. Я ніколи не бачив, щоб хтось промазав. Ні, ну може хтось де, але в нашому підрозділі нас було 2 протитанкових роти, і одна МТ-12. То хлопці в них там, де перша рота була, в них вся Стугна була, ну. Процентів 95 попадання було. Ну, 90, тобто, це 100%. Це круті результати. Так, бо тому що там за це ще начальство тебе буде питати, чому ти стріляв, якщо ти не впевнений, що попав. Кожна ракета не... снаряд в нас під звітність і да, під виконання. Да. Ще перших 2 місяці можна було от просто, мені треба, тобі будуть привозити. А от потім почали задати випроси. Ти випустив 20 штук, а знищено тільки там 5-1 з техніки. А ви тоді, от коли останні ваші бої були, ви помітили, що зміни і їхня тактика, що вони вже не так часто вистрілюють свою зброю. Та ні. Вони прям тоді, кидають безбожно. Тоді це був, я ж кажу, Миколаївська область, Нового Григорівка, Любомирівка. Ні, якщо тебе побачили, то будь готовий, що да, тобі туди прилетить штучок 20-100%. Дуже цікаво вас слухати, Олександре. Я думаю, що ваших розповідей за роки досвіду ведення війни вистачить на 3 томи написання книги. Я бачу, що в ваших очах є ось дійсно впевненість в тому, що ви робите, що ви здійснили. Я думаю, що такий досвід потрібно дійсно передавати іншим, розповідати, ділитися і далі бути корисним нашій країні. Дякуємо вам за інтерв'ю. За відвертість, за теж. Все, що ви зробили для нашої країни. Вам теж дякую. Військові – це особлива категорія людей, і навіть якщо вони стикаються з жахливими ситуаціями поранення або втрата кінцівок, вони не втрачають свою гідність. Тож пам'ятаймо, кому ми завдячуємо нашій волі та свободі. Цінуємо наших людей. Це була програма «Наші. Зустрінемось».